Проходив строкову службу тут, в Вінниці, в цій роті. Познайомився з дівчиною, почали спілкувати, закохались, якось у нас почали з нею бути відносини. Після демобілізації кохання спонукало мене на підписання контракту, вернутися в ці, так сказати, рідні для мене вже кутки нашої країни. Після мене зразу вже підписала моя мати контракт Збройних сил України. І після цього мій середній брат також підписав контракт в Збройних сил України. Вирішив їхати на ротацію, тоді ще не було такої повномасштабної війни. Там на ВОПах несли службу, охороняли якісь об'єкти. На блокпостах, це ми займалися цим же пропуском автомобілів, там перевіркою. 24 лютого для мене був як звичайний день і до цього. Ми просто почали посилити увагу, бо ми знали, що є групи ДРГ, нам поступив дзвінок і сказали, що треба хлопці готуватись, вас знімають з ВОПів для посилення там напрямків, так сказати, і для там виїзду по задачі на населений пункт Волноваха. І тоді я це зрозумів, що це вже якось буде більш конкретні якісь у нас дії, направлені там для стримання натиску противника. Як для мене, саме тяжче була ця ніч. Ти так прям не бачиш пересування ворога, а ти чувствуєш, що вони там тобі всякі там вигуки, тобі там здавайтесь, там, ми вас там зараз будемо різати, здавайтесь. Тобто такого плану вони психологічно давили на нас. Кожен розумів таке, що я сьогодні здамся, завтра вони вже прийдуть в моє місто. Здаватись, у мене такої мислі не було. Тяжко було пережити втрату своїх побратимів. Ти розумієш, що ти з цією людиною якби десь був знайомий, спілкувався до цього, там, можливо, десь ходив там, навіть їздив на якийсь відпочинок, або там буквально 10-15 хвилин назад ти з цією людиною розмовляв, а тут ти вже дивишся, а вже якби цієї людини нема живих. Позанімали ми позиції. І я зрозумів, що це йде танк, бо були дуже такі звуки працювання двигателя. І після цього почали зразу по нам стріляти, тобто з танка він стріляв. Я хотів вийти, поміняти позицію, але після пострілу танка, так сказати, трошки таке спіймав, як би це сказати, якесь оглушення. Мені почали товариші всі кричати, що то вон дивись, він там їде спереду в вікно. Його прямо так в вікні було видно. Так як це був вообще перший мій вистріл з РПГ, то приблизно я там розумію, мені сказали, що треба як цілитись і куди стріляти, то перший постріл був такий не дуже, скажімо так, прицільному, влетіло десь в області башні танка. А вже другий, третій вистріл був більш влучніше. Я зрозумівся, що було влучно, бо товариші спочатку почали казати, що танк почав від'їжджати, а потім у нього густий дим значив з танка йти. Він почав спочатку від'їжджати, і потім зупинився. Я зрозумів, що це були влучні постріли. У мене якось на душі стало спокійно, що для життя мого та життя побратимів моїх стало легше нам. Коли там знаходишся, ти якби думав, що все, це вже. Кожна ніч, це була як остання ніч. А після того, як вже всі виїхали, ми якось собі більш так розслаблено чувствувати, що вже ми вийшли і якби нам це вдалося протриматися, нам вдалося там виконувати бойову задачу. Після того, як я вернувся з ротації, приїхав додому, якось бачення в мене трошки змінилося, що я взяв свою кохану, так сказати, на дівчину, і ми пішли розписались. Вже, знаєте, не хотілося так там якогось гуляння пишного, там сидіння десь в кафе, ресторану. Хотілося просто взяти свою кохану людину, піти з нею там якось законити ці якби відносини і виконати задачі для того, щоб там швидше закінчилась війна в Україні. З моєї сім'ї ніхто не жалкує, що обрали професію військового. Це на даний момент я вважаю одна з таких перспективніших і навіть таких потрібніших професій. Тобто ти зараз всі розуміють, що якщо раніше це було якось там військовий, а зараз всі зрозуміли, що військові, от вони дійсно на щось спроможні, вони зараз захищають країну і вони якби виконують то, що від них всі якби чекали і для чого вони готувались, так сказати.